Напередодні навчального року у Смілі вже за гарною традицією відбуваються святкові і яскраві заходи у школу з радістю. Запрошують на них майбутніх першокласників та їхніх батьків. Це діти з категорійних родин, якими опікуються працівники міського центру соціальних служб. Кожна подія, якщо вона організована щиро від душі і серця, вона надовго запам'ятовується. І мені здавалося, що я не пам'ятаю свій перший клас. І так хотілося, щоб це було запам'ятовувалося тим, хто зараз іде в перший клас, хто буде відчувати, що це для них свято, і це відповідально, і це значуще. Тому кожен раз наш центр соціальних служб, відтворюючи в місті традиційну акцію «В школу з радістю», шукає нові підходи, нові ідеї, нові інсайти, нових партнерів. І ви знаєте, і нові категорії додаються для тих дітей, які ми влаштовуємо свято. Цього року ми зібрали 112 першачків. 112 першачків, для яких намагалися зробити свято душевним, щирим і запам'ятовуючим. Це діти з числа сімей опікунських, діти-сироти, діти з інвалідністю. Це діти, які вимушено переміщені в нашому місті, а також велика, дуже пошанована категорія дітей, чиї батьки зараз захищають нашу державу. Вони там захищають, а ми тут їм послужимо. Аби діти відчули захист, підтримку і любов, що держава, за яку батьки зараз борються, їх любить. Для них готова зробити свято і створити це душевно і справжньо. Дякуємо, що відгукуються. Дякуємо, що кожен рік ми знаходимо нових і нових спонсорів і донорів. Дякуємо, що у нас є такі партнери, які додають нам сили, наснаги служити. І дякуємо, що діти, які в нашому місті, їх 112 дітей. Це велика команда. Радіємо, що у нас є такі першаки. Дякуємо вам. Будьте здорові, мирного неба і перемоги нашій Україні. Цьогоріч чудове свято дітям запропонували постійні партнери Центру соціальних служб, релігійна громада церкви «Блага Вість». Для майбутніх першокласників влаштували феєричне шоу «Механіки світла». Захвати малечі викликали не лише хімічні трюки, які демонстрували механіки світла професор Лайтман та його найкращий студент Малюк Бойлер. Вони запросили дітлахів і самим стати учасниками безпечних експериментів. І зараз тут відбувається заморозка на молекулярному рівні. Троянда знаходиться в дуже неприємних умовах. Це як наш світ. Він трещить у швах. І тому, що в світі дуже багато зла та гріха, він буде зруйнований. Це трояндочка. Тримай, це тобі. Області, дуже змінила твічка. Зараз побачимо. Так. Зараз побачимо. А ручку вище ось так? Давай, так. Ось так. Ага, готово? Один, два, три. Рука згоріла! Ану, розтримаємо пальці. Один, два, три, чотири. А, нормально, таке було. Дітки спостерігали за науковими експериментами, а також дізнавалися про три біблійні передбачення. Наостанок кожен першокласник отримав подарунки з найнеобхіднішим приладдям для навчання у школі, а також зі смаколиками. Таке свято дійсно створює майбутнім першокласникам гарний настрій іти в школу з радістю. І вже багато років поспіль церква «Блага Вість» є надійним партнером міського центру соціальних служб. Це вже багато років, щорічно ми збираємо першокласників для того, щоб зробити з ними такий яскраве очікування 1 вересня, і завжди ми робимо таку молитву за дітей, щоб Божа рука була над ними і Божий захист був над ними. В цьому році ми дуже раді, по-перше, що в місті багато першоклашок, і це теж радує нас. І ми мали таку можливість запросити механіків світла. Це така презентація християнських цінностей, дружби з Богом в такому яскравому, зрозумілому світі.
в зрозумілій формі. І я думаю, сьогодні, як мінімум, діти полюбили хімію. І будуть з очікуваннями чекати, поки почнеться в них урок хімії. Враженню дітей дійсно залишилося море. Подарунки, іграшки теж отримувати приємно. Всім родинам також були надані продуктові набори.